ви знаєте всі події, які були минулого року, почало мінятися керівництво різних міністерств, центральний орган виконавчої влади. Державну екологічну інспекцію України очолив Михайло Казимир. Ну, розпочалася, чесно кажучи, дуже така нервова робота, тому що було завдання оновити територіальні органи Державної екологічної інспекції, які є в областях, які займали посади корупціонерів, що було зробити дуже нелегко. Вони ховалися по лікарняних, вишукували різні моменти, яким би чином просто не попасти під звільнення, тому що було дуже багато порушень, звільняти було за що. Не тому, що ми не хочемо вас бачити на посадах, а тому, що реально ваша діяльність, ваша робота, вона не відповідає тим завданням державного службовця, який має бути на такій посаді. Ну і, в принципі, з 25 інспекцій 18 було оновлено. Але потім, знову ж таки, змінився Кабмін, прийшли нові міністри, і знову почалися зміни. Михайла Казимира просили написати заяву за власним бажанням, він не погодився, тому що не розумів, чому так має відбуватися. А хто просив? Розмова була, наскільки мені відомо, з міністром новим призначеним Ігорем Шевченком. Пізніше, 23 січня, Михайла Казимира звільнили. І, як я вважаю, по формальній причині, в принципі, і він так вважає, тому що він подав судовий позов. Я впевнений, що він поновиться на своїй посаді, тому що його звільнили незаконно. Я був прес-секретарем і відповідав за сайт, за зв'язки з громадськістю, з пресою, з громадськими організаціями. Той же день перший заступник Синьогуб, який автоматично почав виконувати обов'язки голови, попросив, точніше дав вказівку, передати йому паролі доступу до сайта, логін. І з таким формулюванням аргументації, що коли буде призначений новий голова, тоді відновиться робота, і ви ж самі будете визначати інформаційну політику і таке інше. Ну, звичайно, відмовити я не міг, тому що я підлегла людина і пароль ті надав. Пройшов тиждень, другий, третій. Але доступу до сайту мені так і не повернули. Паролі були просто помінені, так? Так, вони на наступний день їх змінили, і я втратив просто контроль над сайтом. Крім того, почалася робота над оновленням складу громадської ради. Як я вже пізніше зрозумів, то, в принципі, забрати у мене доступ до сайту, то й була причина того, що сталося потім. За два дні до проведення установчих зборів, 24 лютого, на сайті зникла інформація, анонси про проведення цих зборів, склад ініціативної групи. Були розміщені зовсім інші документи і не зрозуміло, ким, як, де складені, на якій причині. Я зрозумів, що тут щось відбувається, як мінімум, незаконне.